Всіх вітаю. Мене дуже непокоїть ситуація, яка склалась навколо Новоселовки Донецької області. Напротязі 7 років війни українська влада проявляє бездіяльність, гинуть місцеві мирні мешканці. До речі, в цій Новоселовці в 1940 році, до Другої світової війни, народився мій батько. Мого діда свого часу брали туди за допомогу людям зберегти свій урожай на будівництво Біломорканала, потім на Фінську війну. Він був старостою навіть там після полону. От. І я провів там дитинство. Дуже часто був на канікулах. І в останні часи, до початку війни, я також туди приїздив. Поруч з Насілки Канькова хрестили мене. Я там хрестив дітей. От. І я впевнений, що ця ситуація там склалася в результаті того, що ми маємо президента одного України, мали 5-го, це був у нас кондитер, 6-й у нас артист, які не розуміються в ситуації, вони приїжджають туди, п'яряться, дарять полуницю, проводять фотосесії і уїжджають. А людей треба було до них селити за 30-кілометрову зону, тому що відстань від Новоселовки першого та другого відділення до лінії фронту десь 8 кілометрів. Це, уявіть собі, така відстань, як від Майдану Незалежності до метро Лівобережна. От. І взагалі, яке моральне право мають українські можновладці, вказуючи, що робити людям на окупованих територіях, яких вони кинули 7 років на призволяще. І проявляють одну байдужість, і роблять все, щоб наші контакти обірвались. От. Я впевнений, що це треба змінювати. Уявіть собі, якщо, не дай Бог, піде російська армія з півдня на Миколаїв, чи з півночі з Білорусі на Київ, ми також будемо казати місцевим мешканцям, що ви самі винуваті. Це дуже вигідна політика, але вона приводить до тупіка. Всім пока.